Доброго ранку, шановні брати та сестри! Сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в книзі пророка Агея, розділ 1, вірш 8. «Вийдіть нагору, зрубайте дерева і збудуйте дім, і він буде до вподоби, і я прославлюся», – сказав Господь. Після безлічі доносів, надісланих царям персидським проти юдеїв, які будували дім Господній у Єрусалимі, один із них, Артаксеркс, відреагував і наказав зупинити роботи з відновлення храму. Пророк Агей закликав не підкорятися несправедливому указу і продовжувати будувати храм. У своїх пророцтвах він показує, наскільки особисте процвітання євреїв залежить від влаштування Дому Божого. Як написано, тепер же поставте до ваших сердець від цього дня і надалі, раніше, ніж класти камінь на камінь у Господньому храмі, які ви є, коли ви клали в кошик 20 мірок ячменю, а було 10 мірок ячменю, і ви підходили до виноградного чану начерпати 50 мірок, а було 20. Чи ще відоме буде на току, і чи ще є виноград, смоковниця, гранат і оливкове дерево, що не приносять плоду? Від цього дня я поблагословлю. Ці слова нагадують нам, що Бог відчуває наше ставлення до Його дому і щедро благословляє тих, хто вірно служить Йому. Нехай ця мудрість провадить наші кроки, і нехай Господь благословляє наші зусилля для слави Його імені. Амінь.